Сьогодні в області розпочинається всеукраїнський місячник Червоного Хреста під гаслом «Творімо милосердя разом». Акція проходить уже в 15-те для того, аби привернути увагу суспільства до проблем соціально незахищених верств населення, переселенців зі Сходу та Криму і поранених учасників АТО. Місячник проходить з метою привернення уваги до найбільш вразливих верств населення області. Повірте, що їх в нашій області є дуже багато, дуже. Особливо з останніми роками люди зубожіли страшно, тому що ми знаємо, яка ситуація в нашій країні, і в зв'язку з тим люди практично на межі виживання. Наша категорія людей – це є одинокі люди похилого віку, це ті особи, яких обслуговує наша патронажна служба. Крім цих людей, ми маємо категорію інвалідів. І також зараз, особливо останні два роки, це переселені особи, які проживають на території нашої області. Це також дуже важлива категорія людей, тому що серед них є теж дуже багато людей, які практично на межі виживання. І також нашим основним заданням – допомогти цим людям. Так що ми під час місячника плануємо багато різноманітних акцій проводити із залученням коштів якраз для цих категорій населення. І тому я хочу звернутися до всіх жителів нашої області, щоб не були байдужими, щоб могли поділитися часточкою свого якогось статку.